Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Олександр Усик може провести бій проти суперчемпіона з Росії. Донька Фаріон рознесла українського боксера Олександра Усика. Британський боксер Тайсон Ф'юрі продовжує скаржитися про нечесну поразку Олександру Усику в бою-реванші. Олександра Усика відсторонено від боксу після шаленого реваншу з Ф'юрі. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Олександр Усик може втретє зустрітися з Тайсоном Ф'юрі. Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк розповів, чи варто чекати трилогію між Тайсоном Ф'юрі та Усиком. Чи готовий Усик битися знову з Ф'юрі? Так, чому ні? Але чи захоче це зробити сам Тайсон? Все залежить від Олександра. Ми підтримуємо його рішення, але питання ще в тому, чи захоче світ боксу побачити цю трилогію, сказав Красюк. Цікаво, що раніше Красюк заявляв, що в Усика немає мотивації на третій бій з Ф'юрі, але зараз ситуація змінилася. Друзі, чи хотіли б ви побачити третій бій між двома легендами світового боксу? Пишіть в коментарях під цим відео. Олександр Усик може зустрітися проти росіянина. Чемпіон світу, призер чемпіонату Європи з боксу серед аматорів Євген Хитров, який потім вдало виступав і серед професіоналів, в розмові з кореспондентом Sport.ua проаналізував, чи вийде Олександр Усик ще на ринг. Складно назвати конкретну дату, але думаю, що всередині наступного року. Це може бути бій за звання абсолютного чемпіона в суперважкій категорії. Але не виключено, що Олександр захоче повернутися в крузервейт. Тоді не обійдеться без поєдинку з Артуром Бетербієвим, який також не знає поразок на професіональному рингу. Як бачите, за будь-яких варіантів буде цікаво, заявив Хитров. Друзі, якщо вважаєте, що Усик нокаутував би росіянина Бетербієва, то ставте лайк цьому відео. Британський боксер Тайсон Ф'юрі продовжує скаржитися про нечесну поразку Олександру Усику в бою-реванші. Цитуємо Ф'юрі. «Чи зробив він мені боляче? Не дуже, якщо чесно. У цьому бою він жодного разу не зробив мені боляче. Я отримав трохи свіжих ран, але вони зійдуть через 2-3 дні. Тож на мені жодного сліду не залишиться. Я був кращий за Усика. Я цього разу діяв агресивніше. Я його відтискав і примушував працювати на задній нозі. Я на нього постійно тиснув, влучав по голові і по корпусу. Я вважаю, що переміг, але зі мною завжди погано обходяться. Ось що буває, коли ти не доводиш справу до нокауту. Але це зовсім безнадійно. Кожен раунд – це чортове пограбування. Клянуся, я виграв 3 раунди. Я контролював хід поєдинку, я змусив Усика працювати. Пішли вони на 3 букви. У цій країні я не отримую результат, сказав після бою Тайсон Ф'юрі. Схоже, тепер британець все життя буде казати про те, що його засудили. А от чемпіон світу за версією IBF Даніель Дюбуа зробив гучну провокаційну заяву нашому українцю Олександру Усику. Боксер кинув виклик володарю 3 основних поясів хевівейту українцю Усику після перемоги проти Тайсона Ф'юрі. Я хочу помститися Усику за перший бій. Мене пограбували у тому поєдинку і я хочу ще один шанс. Так, Усик добре провів поєдинки з Ф'юрі, але я готовий знову зустрітися з ним. Прошу свого промоутера Френка Ворена організувати цей бій. Настав мій час, я обіцяю перемогти Усика, я його точно переможу, цей бій буде на Вемблі. Я нокаутую Усика, сказав Дюбуа. При цьому Дюбуа у лютому має захищати титул у поєдинку з Джо Паркером. Цікаво, чи залишиться Дюбуа таким самовпевненим, якщо програє Паркеру. Побачимо вже в лютому. Донька Ірини Фаріон рознесла українського боксера Олександра Усика. Справа в тому, що Олександр Усик присвятив свою перемогу над Тайсоном Ф'юрі своїй матері та всім матерям України. Через це його розкритикувала Софія Фаріон, донька відомої мовознавиці Ірини, яка нещодавно померла улітку 2024 року. Ти присвятив свою перемогу матерям України. Моя мама померла, дивись, що ти говорив про мою маму. Ти нашу сім'ю образив, зазначила Софія Фаріон. Нагадаємо, раніше Усик неодноразово називав Ірину Фаріон агентом Кремля. Олександр Усик назвав бій, який буде важчим за 2 поєдинки проти Тайсона Ф'юрі. Українець обрав найважчий бій з 4 поєдинків проти британців Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі. Реванш з Джошуа був найважчим. Тоді в Україні почалося, було багато емоцій, я тоді ще й схуд. Зараз я почуваюся дуже добре, у мене досі є мотивація, сказав Усик. Нагадаємо, Усик переміг Джошуа у 2021 році одноголосним рішенням суддів, а у 2022 роздільним. AJ тоді дав важчий бій українському чемпіону.
Стало відомо, де може відбутися бій Джошуа Ф'юрі. Британський екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі може провести поєдинок проти співвітчизника Ентоні Джошуа. Про це заявив впливовий промоутер Боб Арум. Він вважає, що цей бій може відбутися лише у Великій Британії. Цікаво, що останнім часом поєдинки зіркових боксерів проводять у Саудівській Аравії. Якщо Ф'юрі та Джошуа зустрінуться на рингу, то цей поєдинок має відбутися у Великій Британії на стадіоні Вемблі. Там йому і місце. Інакше, якщо ви продовжуєте проводити ці великі бої за межами країни, ви завдасте шкоди спорту і захопленню, яке він переносить, сказав Арум. Нагадаємо, раніше британський промоутер Едді Хірн підтвердив, що Тайсон Ф'юрі може провести поєдинок проти співвітчизника Ентоні Джошуа. Цікаво, що наш боксер Олександр Усик вважає, що Джошуа переміг би Тайсона Ф'юрі. Я думаю, Ентоні Джошуа переміг би Тайсона Ф'юрі, можливо, це було б суддівським рішенням, сказав Усик. Легендарний український боксер Володимир Кличко дав несподівану пораду Олександру Усику. Володимир Кличко відреагував на можливий майбутній реванш між Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Я не думаю, що Усику потрібний зараз реванш проти Дюбуа. Це моя думка, адже Олександр вже побив усіх, сказав Володимир Кличко. Нагадаємо, після перемоги Усика у реванші з Ф'юрі Дюбуа викликав українця на бій. Усик погодився. Аль-Шейх розповів, хто буде наступним суперником Усика. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх розповів, що йому цікава організація бою між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Ми домовилися з Усиком, що зараз він відпочине. А далі, можливо, буде Дюбуа. Все залежатиме від його бою з Паркером. До цього моменту ми нічого не робитимемо, сказав Аль-Шейх. Це було нечесно. Амір Хан оцінив перемогу Усика проти Ф'юрі. Іменитий екс-боксер Амір Хан висловився про бій-реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Дивіться, це був близький бій. На мою думку, перемогти міг будь-хто. Судді дали Тайсону лише 4 раунди. Я не думаю, що це було чесно. Тайсон виграв більше раундів. У мене було враження, що Тайсон вирвав перемогу в останніх 3 раундах. Але обидва боксери найкращі. Тайсон думав, що виграв бій. Дивлячись на нього, багато людей думали, що він виграв бій. Але це бокс, так бачили судді. Я не згоден, Тайсон був кращим за Усика. Я думаю, що Тайсон робив важкі удари, ловлячи Усика кількома важкими ударами. Дуже важкий день для британців. Ми хотіли повернути цей титул додому, і ми це заслужили. Але судді були проти, сказав Хан. Друзі, чи погоджуєтесь ви з його думкою? Пишіть в коментарях під цим відео. Олександра Усика відсторонена від боксу після шаленого реваншу з Ф'юрі. Після останнього бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який відбувся в Саудівській Аравії, обох спортсменів було відсторонено від боксу Світовою боксерською радою терміном на 36 днів. Організація заборонила боксерам повертатися на ринг, щоб запобігти можливим ризикам для їхнього здоров'я. На цьому все, друзі. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі.